Вітаю! Сьогодні я хочу познайомити вас із числовими пірамідами. Точніше, з одним з варіантів. Числова піраміда – це коли за допомогою простих математичних дій відбувається перетворення однієї комбінації цифр на іншу. Наприклад, в нашому випадку повний натуральний ряд чисел перетворюється на свою протилежність завдяки двом простим математичним діям. Перетворення відбувається за цілком зрозумілими математичними законами. І якщо будь-який рядок піраміди представити у вигляді виразу, то перетворення стане очевидним. Галілею приписують слова про те, що математика – це мова, якою Бог написав Всесвіт. Не впевнена, що Галілей коли-небудь говорив подібне, але слова гарні. І ця математична вправа повністю їх підтверджує. Раджу повторити. Буде весело!